А хто це у гангстерських костюмах витанцьовує? Ці дівчатка дивом знають російську, адже мешкають у Фінляндії. Ми з Латвії, але у нас фінський продакшн, тобто у нас одна нога в Латвії, друга в Фінляндії. Якщо вірити дівчаткам, то у себе вдома вони користуються неабиякою популярністю. Нас сравнюють з Віагрою, да, тільки ми дует.